Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературно-мистецькій вітальні. Днями у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» відкрито виставку «Береги» постійно діючого фестивалю «Своє рідне фест», яка складається з трьох експозицій – «Гобелени» Ольги Ямборко, «Рута» Ольги Малецької, де представлена колекція жіночого одягу та асесуарів в етностилі, і «Родовід у вишивці» Марії Мартин. Ольга Ямборко – випускниця Львівської національної академії мистецтв за спеціальністю художній текстиль, нині викладач Прикарпатського національного Івано-Франківського університету, кандидат мистецтвознавства, авторка 40 публікацій та наукових статей з питань українського декоративного мистецтва та кіно. Марія Мартин захоплюється вишивкою, конструюванням жіночих строїв, співає в камерному хорі «Новена» та церковному хорі за спеціальністю ветеринарний лікар, кандидат сільськогосподарських наук, в минулому доцент кафедри екології Бережанського агротехнічного інституту, займалася викладацькою роботою. Ольга Малецька поєднує дизайн та творчість у моделюванні одягу. Вона і за професією інженер-конструктор одягу. Сьогодні Ольга Ямборко та Марія Мартин – гості міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Напевно, перше запитання до вас, пані Олю. Своє рідне фест. Цей фестиваль уже діє, якщо я не помиляюся, 3 роки. Тому до вас таке запитання. Як зародився цей фестиваль? Ну, і якщо це вже 3-й рік, то, можливо, трошки про те, от 1-й, 2-й рік, як проходили ці фестивалі, в 1-й рік, в організаційний, скажімо так, в 2-й рік для порівняння і уже зараз. Ну, і, звичайно, ну, в першу чергу, все-таки, як зародилася ідея фестивалю? Ідею фестивалю нам підказав ювілей Івана Миколайчука. Йому мало бути 75 років у 2016 році. І була така думка провести ретроспективу фільмів, присвячених Іванові Миколайчуку у Моршині. Це мало бути впродовж 4 днів. Але сталося так, що стався фестиваль цілий, тобто знайшлися однодумці і фактично, фестиваль цей, як я вже тепер бачу, з відстані 3 років, він себе робив сам і робить сам. Тобто ми є ті руки, на які він покладається. Були різні співорганізатори, але тепер впродовж цих 3 років у нас викристалізувалася команда, яку ви представили щойно. І, власне, ми туруємо цю дорогу з нашим своєрідним фестом. Отже, перший фестиваль, знову ж таки, був присвячений Миколайчуку. Ми зробили надзвичайно насичену програму, таку дебютну. І там було кіно, там був театр. Театр Заньковецького, до речі, до Моршина приїхав вперше за довгий час. Тобто ми навіть не пам'ятаємо. Я на своїй пам'яті такого не маю. У нас були мистецтвознавці різноманітні, у нас були зустрічі з кінознавцями. Лариса Бріховецька до нас приїжджала, це така провідний кінознавець, редактор журналу «Кінотеатр». Також хотіла до нас приїхати, сама вийшла на зв'язок дружина Івана Миколайчука, але ну, в нас не було можливості її привезти, оскільки вона хворіє, їй важко і, ну, технічно в нас не склалося, скажімо так. Але ми з нею на зв'язку, ми дуже вдячні, оскільки вона дуже, так би мовити, вітально поставилася до нашої такої маленької ідеї. Крім того, було дуже багато питань з боку, чому Миколайчук у Моршині. Ну, відповідно, виникає запитання на зустріч, чому Шевченко у Моршині. Або, ну, Іван Франко зрозумів, бо він проходив. Тобто, це є постать, яка універсальна для України. І не тільки для Чернівецької області, його рідного села, це, так би мовити, має бути відзначення. Отже, наступний фестиваль «Своєрідний фест» під гаслом «Читай, пізнавай, твори» відбувся у 2017 році. Це також тривало 4 дні. Також була доволі різноманітна програма. Це і кінопокази, до речі, була ваша відкрита ніч зі Стрия.
Це був званий вечір, це була низка зустрічей з письменниками, журналістами, це було два круглих столи, один присвячений розвитку курорту, інший нашій культурі сучасній, ну, в цей час наш, коли відбувається, знаєте, війна і так далі, тобто як зберегти власну ідентичність. В нас були Богдан Тихолос, директор музею Франка зі Львова, у нас була Софія Федина, у нас модератором була Галина Плачинда, це є також журналіст з Києва, донька Сергія Плачинди, відомого нашого українського письменника, Тетяна Вергелес, журналіст інформаційного агентства ЗІК, Остап Дроздов також з ЗІКу, Олександр Гаврош, письменник Закарпаття. Тобто це такий у нас був ансамбль на круглий стіл по культурі, круглий стіл по курорту. Мушу сказати, що в нас був Ігор Лельо, надзвичайно цікава людина. Тобто він у нас був домінуючою особистістю. Ну, були також представники, до речі, зі Стрия. Серед письменників Тарас Прохасько до нас приїхав, ми надзвичайно раді були, оскільки Тарас Прохасько має відношення також до Моршина, тобто його родовід тягнеться до нашого міста. До речі, ну, відношення до Моршина. Про Вавилон ви забули, це був 16-й рік, так? Так, це був 16-й рік, це була така фотовиставка «Вавилон-20. Історія громади Моршина», якщо не помиляюся. Було таке натхнення. Оскільки в нас була фотовиставка присвячена Іванові Миколайчуку, ми планували зробити міні-таку фотовиставку, присвячену архітектурі Моршина, тобто його об'єктам, так би мовити, в історичній ретроспективі. Але виникло питання, можливо, ми покажемо моршинських людей, моршинську громаду. І таким чином, до речі, моя візаві Марія Мартин дуже, так би мовити, вдало з'явилася на горизонті, оскільки також знайомство з нею було абсолютною випадковістю. І я також вдячна Богові, оскільки це перетворилося вже в третій фестиваль, тобто наша співпраця надзвичайно плідною. Я також вдячна їй, що вона з нами співпрацює і є співорганізатором і ініціатором. Дякую. Тож, пані Марія Мартин, наша друга гостя. Пані Марія, ми теж раді вас вітати в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій літературно-мистецькій вітальні. І я знаю, що ви, так би мовити, ну, грошова, фінансова сторона питання, ну, вас називають СБУ фестивалю, так, жартума. Звичайно, для подібних фестивалів, для подібних заходів потрібна фінансова підтримка. І спонсорська, і, ну, і, напевно, підтримка влади, і моршинської влади. Трошки про це, трошки про цю сторону цієї справи. Ну, напевно, то, що я мала такий досвід професійний і життєвий, я вже старша особа, звичайно, в мене є напрацьовані якісь зв'язки, певний авторитет, десь я з кимось працювала, і я дякую людям, які мені вірили, які хотіли допомогти. І я, власне, хочу говорити за тих людей, бо перший фестиваль у нас не був дуже задіяний в спонсорах, а у другий фестиваль ми, власне, відчули підтримку людей, які переживають за культуру, їх хочуть їй допомагати. І я дійсно щиро вдячна тим людям, тому що коли ми їм сказали, ви нам дали гроші, може ми вас прорекламуємо десь в загальній афіші, може в Фейсбуку на своїй сторінці «Своєрідний фест», то вони нам сказали, ні, не треба. Ми знаємо, на що ви берете, ми знаємо вас, і ми знаємо, що ті гроші підуть. Це було дуже приємно, і тим людям дуже вдячна, тому що ти розумієш, що є однодумці, і я їх називаю, я вже, може, повторююся, я їх називаю меценатами, бо це абсолютно інші люди від спонсорів. Дякую. Отож, повернімося до нашої попередньої розмови про фестивалі. Ми згадали 16-17 рік, ну і цьогорічний фестиваль. Цьогорічний фестиваль виглядає начебто нетрадиційно відносно двох попередніх, але він вкладається в загальну концепцію, так би мовити, оскільки апріорі наші фестивалі відрізняються своїми форматами, вони є різноманітними. Тобто ми не зупиняємось на якійсь певній сталій програмі і її не дотримуємося. У нас є різноманіття жанрів. У нас є література, кіно, театр, круглі столи, дискусії, презентації, майстер-класи для дітей, виступи, концерти і так далі. А цього разу ми вирішили
пізнати трошки інший горизонт. Ми вирішили помандрувати до Стрия, оскільки Стрийський краєзнавчий музей Верховина, він з нами постійно співпрацює, є нашим співорганізатором. І ми робили тут виставку минулого року, так би мовити, перед фестивальну, присвячену Миколайчуку. От, власне, ми вирішили в такому невеличкому виставковому форматі зробити наш фестиваль, поекспериментувати. Хотілося також дізнатися, познайомитися з новим середовищем. І ми також вам вдячні, оскільки дуже гарне прийняття з боку Стрия, дуже приємно, дуже фахово. І є відгук, є розуміння, це дуже важливо. Також це є фактично виставковий формат. Виставка «Береги», ви вже сказали, це є народне мистецтво, приватні колекції, колекція Стрийського музею. Це також є колекції моїх гобеленів, це є родові довишивці Марії Трохимівни Мартин, це є сучасна колекція Рута Ольги Малецької. Крім того, ми кожного року садимо під завершення фестивалю яблуню. Ну, цього року завершення фестивалю буде таким, так би мовити, умовним, оскільки триватиме фестиваль, доки триватиме виставка. Це десь близько до вересня. Але ми будемо садити цього року яблуню у вашому музейному саду Олесницького. Це буде, на відміну від попередніх, не декоративна, а така садова справжня яблуня. І ми хочемо зробити з цього мистецьку акцію, оскільки це таке сакральне трошки дерево для українців. В принципі, дерево – це є дуже хороший почин. І хотілося б, у вас садять магнолії, ми подаруємо свою фестивальну яблуню, і вона буде корисною, сподіваємося, протриває цей сад. І музей, можливо, оновиться на якісь нові обрії і так далі. Крім того, має бути сьогодні лекція «Національний костюм. Самобутність з характером». Тобто це доволі невеличке коло, але ми його наповнили теплом і якоюсь такою людяністю. Ми хотіли просто бути вітальними для вашого міста, і ваше місто ми бачимо вітальне до нас. Ми вам дуже вдячні. Дякую. Ну що ж, ми поговорили трошки про фестиваль, а тепер у мене до вас таке особисте питання. Ваша наукова робота, бо ви ж науковець, чи не заважає вам, чи навпаки допомагає вам, ну, скажімо так, ваше хобі, ваше захоплення от цією громадською роботою, організацією виставок, організацією фестивалів? Тут я мушу сказати, що я як риба у воді. Я зараз проведу невеличку траєкторію. Кіно зі мною завжди. Тобто я, скільки себе пам'ятаю, захоплююсь кіно. Моя дипломна робота в Львівській академії на кафедрі художнього текстилю – це був гобелен, присвячений Іванові Миколайчуку, також був його ювілейна дата, його була тоді. Цей гобелен знаходиться сьогодні в редакції журналу «Кінотеатр» в Києві, в Лариси Бріховецької. Так почалася наша з нею співпраця, я писала статті до її журналу і так далі, брала участь в конференціях. І тут Миколайчук, ювілей, подумалося, чому б не зробити в Моршині. Тобто це така червона лінія. Одна – текстиль, яким я займаюся зараз предметно, як науковець, є виставка, тобто в мене є певний досвід, і я його тепер реалізувала, і я його постійно реалізовую впродовж цього фестивалю, і свої знання я постійно якось практикую на цих фестивалях. Мені це дуже приємно, і я вчуся. Це вже дуже добре, я вважаю. Тобто це так переплітається, взаємно доповнює одне одного, і неможливо вже одне без одного? Ні, неможливо, і це дуже добре. А ви згадали, власне, ну, я хотіла таке запитати, у вас було видання, присвячене акторам. Чи зараз ви плануєте наступне таке видання? Ну, це був такий експромт, ініціатива Лариси Бриховецької. Якщо б була така ще можливість, буду тільки рада приєднатися до такого проєкту. Маю кілька публікацій в кінотеатрі, але наразі займаюся килимарством. Дякую. Ну що ж, у мене ще таке запитання, але, напевно, я би хотіла почути думку пані Марії. Як ви бачите шляхи розвитку ужиткового мистецтва? Тому що, з одного боку, ну, можливо, трошки воно деколи архаїчне, хоча не зовсім це слово підходить сюди, але дехто закидає, має такі закиди. Але от навіть ваша виставка, речі традиційні, видно, що вони старовинні, частина з них. Але разом з тим вони настільки сучасно сприймаються, тому от, власне, от напрямки, як, щоб воно жило, щоб воно було живе, ужиткове мистецтво, скажімо, ті ж самі і посуд, і гобелени, і на вашій виставці, скажімо, є турбини, які можна носити через плече навіть до джинсового одягу. Як ви це бачите?
Мій девіз – люби себе, а якщо люби себе, люби своє. І тому люба людина, яка щось сприймає, то, звичайно, все починається виховання з хати. Як в хаті виховано, до яких цінностей це принавчено. І тому я буду говорити за себе. У мене все життя в хаті було вишиття. На свята, на Великдень, то все вбиралося в вишиття, ми ходили вишитому. Так само вийшла заміж і попала в родину, для яких вишивка теж була дуже цінна. В тому виховувалися мої діти, так виховуються мої внуки. І, звичайно, що я як мама, як жінка, як бабця, я давала почин і я вишивала ті речі для своїх рідних. Тобто це навмисно нічого не виходить, це просто тема бути повсюден, це програма. Це програма свого. І коли ти поступово тримаєш, тому вчаться діти, вони це люблять, вони це ходять в тому. І от та вся виставка моя вишитого одягу – це одяг, який ми одягаємо на свята, до церкви, на день народження, на весілля в родині. І це наш ужитковий одяг. Дуже гарно на рахунок цього сказала на відкритті виставки почесний голова Союзу українок, наша старожилка, голова клубу вишивальниць, що діє при літературно-мистецькому об'єднанні «Хвилі стрия», Любов Камінська. Вона, власне, згадала про те, що на Різдво, а частинка виставки – це є оформлення вишиваними обрусами стола і накрите, як на Різдво, глиняним посудом сервірований цей стіл з українським національним обрусом. Власне, пані Люба наголосила на тому, що Різдво, Йордан, оці святі вечері, вони мають бути тільки з нашим глиняним посудом, тому що глиняний посуд несе свою енергетику, свою таку якусь особливість має. І це теж, скажімо, не тільки вишивки, не тільки одяг, але й отакі речі. Ну, я вам хочу сказати за вишиття і за той глиняний посуд, це, власне, жива наша традиція. І я, як еколог, розумію, що всі натуральні матеріали, вони мають особливу енергетику. Українці це дуже добре знали. І вони того трималися. Я не проти сучасних речей, але ми все ж таки переслідуємо отакі старинні речі. Це в певні моменти ми сідаємо за таке накриття столу. І це дуже добре, це гарно. Це красиво, це нас ідентифікує від інших, це ми можемо показати. Тим більше до нас приїжджають люди, ми можемо в такому столі прийняти, а це дуже багато говорить, і люди собі роблять досить такі потужні виставки за нас. Дякую. Ну, тут ще одне таке запитання у мене виникло. Власне, християнство, ставлення до віри і от ця традиційність, все-таки для українців, напевно, найбільш традиційним є хрестик. От як традиції, як оця символіка української вишивки і християнство переплітаються в ваших роботах, у вашому ставленні до цього? Ну, я як художник, не побоюсь цього слова професійний, я розуміюся на символіці, і тому я не можу її, розумієте, подавати там, де її не має бути. Тобто я не сприймаю, наприклад, вишиванок з маками. З волошками, з, ну, тобто, маки – це, самі розумієте, символ негативний, скажімо так. Я в своїх роботах настільки на символіці не дуже оперую нею символікою, але, в принципі, вона десь присутня. Ну, тобто, для того, щоб не залазити просто в якісь такі, знаєте, це є сильні речі. І щоб в неї не вдаватися, я не дуже до того апелюю. А от, наприклад, якщо у вишивці є калина, дуже цікавий набір сорочок чоловічих, ну, там чоловіча сорочка і дві хлопчачі, і, власне, там жолуді на цих сорочках, дубові жолуді. Ну, напевно, щоб хлопці росли сильні, як дуби, так? Це, до речі, дуже правильний символ, оскільки це є дерево сильне хлопчаче, оскільки колись хлопчики народжувалися, для того, щоб вони були кучерявими, то його цю от поповину під дуб закопували. Тобто це все символіка дуже правильна, і вона повинна підтримуватися. Я скажу, я не відкрию секрет, це сорочки, про які йшла мова, це вироби пані Марії, це з її приватної колекції, не з колекції, а з одягу, який носиться. Пані Марія, отож, про жолуді, про дубок ми вже сказали без вас, а про калину?
Це, власне, комплект вишитої сорочки мого сина і двох моїх внуків, тобто його синів. Ну, Оля сказала, що таке дуб, а калима – це такий наш національний символ. І тим більше, що вишивала мама і бабця, то вона має дуже велику силу, і то має впливати на моїх дітей, на моїх внуків. І я, власне, мала таку ціль, що вони в тому ходили. Вони це дуже люблять, вони навіть собі поробили фотографії на пам'ять, навіть видно фотографії там в родоводі. Так я собі задумала, що вони це носили, вони це носять. Ну, до речі, якщо вже мова пішла про світлини, то одна з фішок, одна з таких родзинок виставки – це використання світлин в оформленні вишивками з виставки. І це така дуже композиційно, дуже вдала знахідка. Пані Олю, трошки про це. Це так продовження нашої попередньої виставки «Вавилон-20» про моршинців. Ми зробили таку міні, такому домашньому інтер'єрі. Ми хотіли той інтер'єр, який ми створили в залах краєзнавчого музею, ми хотіли його оживити реальними людьми. От, наприклад, є приклад музею Івана Гончара в Києві. Всі знають, що там є великі, гарні фотографії українців, але мало хто знає, хто ці люди. В нас така фішка в лапках, що ми знаємо, хто ці люди. Це є моршинці такого дуже гарного, активного покоління, яке, на жаль, дуже потріпала ця історія 20-го століття. Це люди 30-х, молоде покоління 30-х, 40-х років. Українці гарні, красиві, і вони в своєму звичному оточенні. Оце ми хотіли показати. Тобто це є конкретні особистості, яких ви знаєте, це є ваші, ну, можна сказати, почесні моршинці, це люди, які відомі вам, конкретні люди, прізвища, все відомо, на відміну від музею Гончара, який ви згадали, що там просто, ну, можливо, більше на одяг, на саму світлину звертається. Там є акцент на етнографічний регіон і його красу, на людей також. Але дуже, знаєте, це дуже сильний акцент, коли ти знаєш, хто це. І коли ти можеш сказати це, підписати, оскільки на деяких світлинах там доля людини, багато, там кілька є світлин гарних, але ми бачимо в підпису, що це є на Сибірі зроблено, на засланні. Наші люди, вони могли тримати себе навіть в таких важких умовах, і вони якось згуртувалися, і, знаєте, не було якось такої депресії, принаймні на фотографіях її немає, а це передається в покоління. І це дечому та й вчить. Дуже важливі ваші фестивалі для розвитку, для, власне, для популяризації традицій нашого українського одягу, нашого вжиткового мистецтва, але це віддача від фестивалів. А от що ви від фестивалів особисто для себе берете? Особисто для себе дуже цікавий досвід, пізнання себе. Я себе таку не знала, поки не зв'язалася з фестивальною роботою. Це знайомство з новими людьми. Також у нас цього року гасло «Своїми руками», то навчилися стільки всякого робити своїми руками. І запрошення, і дошку для афіші, і, не знаю, і ткалося, і малювалося, і плелося, і так далі. І шилося, і вишивалося. Тобто дуже цікаво. Просто це є навчання для мене. Я це так сприймаю. Навчання, творчість. Ну і, напевно, те, що все-таки зустрічі з новими людьми, взаємопідзарядка від таких зустрічей, взаємообмін творчістю, так, пані Марія? Ну, звичайно, що так. Якщо рахувати, що я людина з професії суто такої виробничої, потім викладацької, де дуже певно обмежене коло людей, і тут раптом творчість. Це мені подобалося, і я запізнала дуже багато цікавих людей. По сьогоднішній день ми з ними контактуємо. Більше того, вони, ми робимо публікації в свої сторінки, вони лайкають це все, запрошуйте нас, їм цікаво. Фестиваль там того року дав нам можливість познайомитися з такою пані Василиною Зеленчук. У нас Криворівні, досить активна така людина. І цього року вона запросила мене до себе в Криворівню на форум «Віа Карпатія». Там були дуже чудові панельні зустрічі, в чотирьох я брала участь, дуже багатьма людьми я познайомилася, запрошую на фестиваль. Це дуже велике коло знайомих, які потім в майбутньому нам буде допомагати і інформувати про фестиваль і чекати від них допомоги, щоб вони нам допомогли на майбутніх фестивалях. Це, як то Оля казала, фестиваль творить. І люди, які в тому дусі це люблять, вони приєднуються.
Дякую. Тут виникло ще одне запитання, таке от, власне, взаємозв'язок, взаємонавчання, взаємоякісь збагачення духовне. Але є ще інша сторона. Скажімо, такі відвідування музеїв, вони і платні. Ваша думка з цього приводу? Дуже позитивно, треба платити. Ну, а не буде це відштовхувати людей? Це таки популяризація свого рідного, популяризація цієї самої української вишивки, виховання смаку до вишивки? Розумієте, кожен з нас повинен починати з себе і повинен розуміти, що і поважати працю іншої людини. Це є праця, велика праця. Музей не коштує так дорого. Тобто, і в нас, ми розуміємо як організатори, скільки потрібно зусиль, щоб запросити хороших, достойних гостей, а їх потрібно достойно прийняти. І, вибачте, для цього потрібні такі, правильно, гроші потрібні. Дуже велика проблема, що наші люди звикли до халяви, і їх на то навчили. Я просто наголошую на цьому. Якщо ви хочете почути хорошу музику, до речі, в Стрию є така можливість, ми в Моршині її не маємо настільки широко. В нас немає, ні пікардійської терції не приїжджала, ні антитіла до нас не приїжджають, ні Оксана Муха до нас не приїжджає. Потрібні гроші. Люди повинні готові заплатити гроші за квиток, а не йти на халяву. Ну і тут, до речі, ви згадали ті приїзди, які спонсорувала і міська влада, тому що у нас на це дуже звертається увага, власне, зі сторони міської влади. У нас в цьому плані, можливо, навіть і дуже, та неможливо, а точно на хорошому рівні ця справа поставлена. Ну, я, значить, хочу сказати, що ваша міська влада дуже добре розбирається у підборі виконавців, у підборі культурної програми. Вона вибирає достойних. Так, потрібно, там є свої умови, потрібно внести, без спонсорства тут не обходиться, але люди повинні розуміти, вони хочуть мати якісний, отримати задоволення продукт, будьте добрі, оцініть працю достойно тієї людини, яка до вас приїхала. Це також праця, люди освіту отримують, вони є професіоналами. Це не є, перепрошую, піти на весілля, потанцювати, це не скоморохи, які вас бавлять. Це люди культурні, і вони для вас з чимось приїхали, до вас. Тобто, треба поважати один одного. Це найперше. Але з другого боку, все-таки велика дяка спонсорам з одного боку, а з другого боку, дійсно, це є і підтримка музеїв, і збереження тих традицій, і збереження тих наших надбань, які знаходяться у музеях. Ну, а не все так, власне, тільки про гроші мова, тому що ваші лекторії завжди безплатні, і вони на дуже високому професійному рівні. Ми стараємося робити більшість наших заходів, в принципі, майже всі, вони є безкоштовні. Єдине, в нас був один закритий захід по запрошеннях. Але все ж таки, я просто хотіла б закликати аудиторію, зрозуміти працю інших людей. Це дуже важливо. Ну, і духовність – це, напевно, те, що повинно розвиватися в першу чергу, щоб ми усвідомлювали себе як нація, так? Я згадую слова свого дідуся, коли який казав, що освіта, духовність і медицина – це і фундація нації. І якщо говорити за націю як за спільноту, то культура, власне, є імунна система. Якщо імунна система є дуже сильна, організм здоровий, то, шановні українці, коли ми хочемо бути здорові, ми вкладаємо ці гроші в профілактику, в оздоровлення, відпочинки. Ну і культура теж цього вимагає. Дякую. Ну і що ж, наша передача, наша розмова вже підходить трошки до завершення, тому ще одне традиційне запитання, плани на майбутнє. Зокрема, ви згадували на відкритті виставки про те, що один з наступних, можливо, навіть наступний своєрідний фест хотілося б присвятити Богдану Веселовському. Так, я хочу сказати більше. Веселовський – це є наша велика мрія, оскільки ми мріємо. Це не так просто, це, ну, сюди потрібно, під нашу мрію потрібно дуже багато ресурсів. І часу також це не обійдеться одним роком підготовка, так як ми собі це бачимо. Веселовський нас, так би мовити, манить. Це є ціла епоха. І хочеться цю епоху відтворити у всьому, до деталей. Це, ну, просто кажу, це наша величезна мрія. Я сподіваюся, пані Марія продовжить мене, оскільки вона має що додати. Якщо Веселовський – це епоха, то, звичайно, для того нам потрібні дуже багато людей, однодумців, нам потрібні меценати, які би це розуміли, вкладали гроші. Це би був чудовий фестиваль.
він би прогримів не тільки на, може, на Стрийщину, а може трошки далі. Тому що задум є геніальний, просто треба людей однодумців. Дякую, що ж, успіхів у вам, у ваших задумах, у ваших продовженні вашої справи і, звичайно, в тому, щоб у вас були хороші спонсори і однодумці, як ви сказали, ну і ті, хто двигає культуру, хто двигає нашу творчість, нашу і етнотворчість в тому числі. Успіхів вам в усьому. Дуже дякуємо, дякуємо Стрию. Я також хочу подякувати Стрию і долучайтеся всім, яку небайдужа культура українська. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостями літературно-мистецької вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» були авторки і організатори цьогорічного фестивалю «Своєрідне фест» Ольга Ямборко, художник і мистецтвознавець, та Марія Мартин, кандидат сільськогосподарських наук і еколог. Ми дякуємо цим цікавим особистостям за те, що вони знайшли час завітати до нас у студію, а нашим радіослухачам бажаємо бути небайдужими до свого рідного, традиційного, творчості у вишивках, в ужитковому мистецтві, бо все це наш генетичний код, наші обереги. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення!